Про економічну доцільність та етичну прийнятність такої ситуації ми сьогодні будемо говорити із політтехнологом Катерина Дарченко у студії про головного. Пані Катерино, вечір добрий. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Дякую. Ну, дивіться, у нас знову класична ситуація, знову суспільство розділене на за і проти, та прихильники кажуть про те, що, в принципі, депутати, як топ-менеджери держави, можуть отримати зарплатню топ-менеджера у столиці, це приблизно 100 тисяч гривень. Натомість противники кажуть про те, що це не вплине на якість роботи залежить не від того, і нагадують про мінімальну заробітну плату в Україні. Чи є тут золота середина, чи можливо її знайти? Абсолютно, вона є в інших країнах, я приведу декілька прикладів. Ну, перша позиція, я вважаю, що зараз це недоцільно. Чому? Бо коли підвищується заробітна плата, підвищується запит і показники ефективності. Показники ефективності, ну, якщо говорити про роботу народного депутата, ми могли бачити в звіті комітету виборців минулого року, там абсолютно чітко показано, що деякі комітети провели через Верховну Раду навіть в турборежимі аж по два законопроекти. В тому числі, турборежим взагалі не є турборежимом. Абсолютно, абсолютно. В тому числі комітети, які відповідають за вектор інфраструктури, ну, тобто за ключові речі. Але з Кабінетом міністрів взагалі показники ефективності зрозумілі. Да? Угу. Тому що Кабінет міністрів мав би представити чітку дорожню карту дій по кожному міністерству, і, відповідно, показники ефективності. Ну, припустимо, якщо ми говоримо про, ну, близьку, я думаю, нам тему створення української національної ідеї, ідеї громадянина, це необхідно в період гібридної війни і в період, ну, нашої досі боротьби з пострадянським шоком і з російською агресією інформаційною. Окей, прийняли, припустимо, таке рішення, створили профільні органи. Як це здійснюється? Методом відкриття музеїв, підтримки там розкопок, проведення 20 виставок, зняття 3 фільмів, участі в там 5 міжнародних конференціях. Тобто люди мають це відчувати безпосередньо в громадах, що їх громаді, припустимо, там відкрився музей, чи там безкоштовні курси чтеців, відповідно, пан Шевченка в школі. Цього не відбувається, тому показники ефективності не зрозумілі. Чому до пана Милованова там були питання, да, і так само до, якщо говорити про державний сектор, до керівника Укрпочти, тому що до першого, от Милованов взяв на себе відповідальність провести земельну реформу, ще й об'єднав міністерства, які відповідають за економічну політику і за, відповідно, земельні відносини, а також аграрні відносини. Що є, ну, одним з великих кластерів економіки. Тут є чіткий показник ефективності, тобто це зростання ВВП, зростання, зменшення, відповідно, різниці між найбагатшими і найбіднішими, тобто оцього соціального гепу, і безпосередня наша можливість за заробітну плату купувати на менший відсоток тарифів, продуктів і так далі. Да? Тобто, аби наша споживацька корзина не з'їдала всі доходи. Якщо українці цього не відчувають, то просто сказати, що показники ефективності, вони не виконані. Якщо керівник Укрпочти... А який період потрібен для того, щоб їх виконати? У нас заявили амбітні цілі, та, у Кабміні 7% ВВП після каденції у 5 років. Тобто, чи можемо ми говорити, що на цьому етапі вже не виконані, або після якого періоду ми зможемо робити певні висновки? Вони не можуть бути виконані, тому що, аби досягти таких показників ефективності, я це вивчала дуже глибоко, нам потрібно від 12 мільярдів прямих іноземних інвестицій, дешевих грошей. Чи маємо ми, ну, такий об'єм домовленостей на дешеві гроші, відповідно, створення робочих місць, відповідно, запуск економіки? Не маємо. Тому, розумієте, одне виступати, а інше показувати абсолютно зрозумілі інструменти і дорожні карти, як це відбувається. Вивчить, ну, от якщо глядачам цікаво, досвід Тоні Блера, припустимо, в нього був такий executive committee, тобто це додатковий орган, який контролював виконання показників його ж міністрами. І, відповідно, показував суспільству, що наші діти цього року склали іспити з математики краще, відповідно, освітня реформа працює. Дуже зрозумілі речі, які працюють в цивілізованому світі. Прикладні речі, так? Абсолютно.
абсолютно. Ми ще про урядовців поговоримо, про чиновників і керівників держпідприємств, все-таки повертаючись до народних обранців. Тут більше питань, да, бо нібито ми винаймаємо їх на роботу, безпосередньо з наших кишень, з податків іде зарплатня. І оця думка про те, що зарплаті потрібні більше для того, щоб уникнути хабарів, ну, як на мене, не дуже працює, бо, в принципі, апріорі людина, яка готова брати хабарі за певні дії чи за певне лобіювання, не залежить від того, яку зарплату вона буде отримати. Якщо не так, поправте, чи є пряма кореляція між рівнем зарплати і рівнем хабарів? Дивіться, в Європейському Союзі, в Америці зарплата теж низька. Ну, тобто, якщо подивитися на заробітну плату в Німеччині фахового менеджера і депутата Бундестага, депутат Бундестага отримує менше. І навіть якщо він є депутатом, потім обирається депутатом Європейського парламенту. Але люди свідомо йдуть на цей крок, аби або виконати свою державницьку місію, або попрацювати там каденцію, і потім піти уже працювати, чи в лобіювання, в них є таке право. Розумієш державну систему, будь ласка, йди потім працюй на асоціацію аграріїв і заробляй уже там в десятки тисяч більше. Чи відповідно там пиши закони. Так роблять, да, я там часто працюю, тобто так часто роблять і люди, які працюють в структурі державних органів, і люди, які працюють в Європарламенті, вони потім йдуть і отримують великі кошти. Чи ти маєш, відповідно, так само подушку, да, тобто заробіток минулий, і маєш можливість там купувати їжу, платити за квартиру, і можеш там, ну, там 4 роки попрацювати на певну, ну, невелику заробітню плату. Щоб ви розуміли, працівник апарата Європарламенту там до 2 тисяч євро заробляє, на що жити в Брюсселі теж дуже складно. Да. Тому в Україні, я думаю, що це рішення, ну, воно було б несправедливим. І по-друге, що важливо, «Слуга народу» отримали величезний частину бюджету на фінансування діяльності політичної сили. Тобто, якщо це, здається, якщо в індексації 4 мільйони доларів, якщо перерахувати з гривні в долар фінансування політичної партії. В чому проблема? Нехай їх видатки, які додаткові, припустимо, на роботу на округу, на додаткових співробітників у їх офісах, ну, якщо в когось ці офіси є. Будь ласка, в партії 4 мільйони доларів, нехай вони платять. Я от щойно повернулася. Може, вони і падять в конвертах, ми не знаємо. Ну, це ж державні кошти, це наші з вами кошти. Ну, 4 мільйони, знаємо, які йдуть туди. Але от я щойно, ну, фактично, там тиждень тому повернулася з Ізраїля, ми там працювали в Кнесеті, в їх парламенті, і там досить чітко це формулюється. Тобто ти депутат, ти отримуєш десь 300 тисяч доларів на свою діяльність, плюс досить високу заробітну плату. Але якщо ти поза банком проводиш ці операції, то це дуже глибинна карна відповідальність. В такому випадку жорсткого контролю, як в Ізраїлі, це впрацює. У нас це працювати не буде. Я думаю, що нинішньої заробітної плати плюс плати за помічників цілком достатньо для роботи депутатів. Пані Катерино, давайте ми спитаємо, чи достатньо